Волонтерка Василина Новосад організовує виробництво безкаркасних тактичних нож для українських військових. Розповідає, займається цим майже рік. За цей час вдалося виготовити 1600 нож. Їх отримали понад 300 підрозділів на різних напрямках фронту. Жінка каже, шиють ноші так, аби вони відповідали потребам бійців. Їх можна кріпити до рюкзака, до одягу за допомогою карабіну. Отже, розкриваємо її. Ось так вона буде виглядати в розібраному вигляді. Розмір її згідно стандартів НАТО. Це є 2 метри довжини на 75 сантиметрів ширини. Такий розмір дозволяє їм витримувати бійця масою загальною разом з обмундируванням, це до 150 кг. Тут закріплені дві стрічки для кріплення тіла. Ручок загальною кількістю є 8 і по дві додаткових з двох сторін. Таким чином, каже Василина, людину на ножах можуть переносити від 2 до 8 бійців. За потреби пораненого може тягнути один військовий. Жінка розповідає, щоб ноші були міцними, важливо використовувати правильні матеріали. Основна складова цих нож – це, власне, є струпа, оскільки на неї йде найбільше навантаження. Ми використовуємо 40 мм струпи, на одній ноші це орієнтовно йде до 20 метрів такої стрічки. Вона є міцна і гарно скріплює загальний виріб. Також використовуємо тканину. Тканина, основний критерій тканини – це є міцність і те, щоб тканина була не важка, для того, щоб ноші легко можна було переносити під час бойових завдань. Також використовуємо фастекси для кріплення. Виказуємо вам щиру подяку за надану допомогу у вигляді нож, які нам дуже-дуже згодяться в нашій роботі для допомоги нашим побратимам. Щиро дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава! Василина Новосад розповідає, аби пошити одні ноші, професійній кравчині потрібно 4 години. Інколи буває, що плюс-мінус таке затишчя, то ми виготовляємо 50-60 нож у місяць. Інколи буває, що до 200 нож у місяць потрібно, тому що є багато запитів. Пошив здійснюється на даний час, це є 3 професійних швеї, які шиють ноші. Також додатково в нас є в Тернопільській області підприємство, яке згодилося нам також виготовляти ноші на вигідних таких для нас і для них умовах. За словами Василини, зараз працюють над 4 партіями по 50 нож. Гроші на виготовлення збирає з донатів. Собівартість одного виробу – від 350 до 500 гривень. Готові ноші передає через волонтерів або надсилає поштою. Саме зберігання є простим, оскільки вони є компактні. Не потрібне спеціальне місце для їх зберігання, зберігаються вони вже, власне, тут. Саме ці ноші сьогодні вже відправляються з волонтерами в зону бойових дій на 2 різних напрямки. Максим Сказків, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.